подразделений. То есть на Суворова 15. Мне положено как бы под постройку в городе, да? Земли в городе нет. Пиши заяву, не пиши, не дадут. Так что в таком случае делать? Ну, смотри, я тебе расскажу. Значит, я был, то есть, ну, у меня получилась такая проблема. То есть я, опять же, тоже, так же, как и ты, был нигде не прописан. Я как бы член Ради ветеранів в місті Києві. Кличко зібрав раду, яка займається, рішає якісь проблеми ветеранів. Ну, опять же, я нигде не був прописан. Типа незаконно. Как бы не подходил там. Ну, вот я киевлянин. Учился, родился, жил. Отец военнослужащий. Нихера. Мне показали... Это литературное слово вроде как. Ну, в общем, мне ничего не показали. Показали везде, что, ну, нельзя никак. Пока меня мій побратим не взяв і не прописався до себе до хати. І зараз я став на чергу квартирну. Ну, трошки-трошки шевелиться. Приблизно у Києві десь 100-150 квартир дають атошникам в рік. Ну так. Ну ми боремося, щоб більше і більше. На даний момент це Київ. Так, так, це Київ. А випущатує які? Где-то в тисячних. Ну, в общем, если я через 21 год получу, то... Не, ну, понимаешь, самое главное, что действительно очередь есть, она двигается, и на этот год вот бюджет мы все-таки забили на 200... Я извиняюсь, вы по-русски говорите, я вам так же говорю. Да. Чья очередь есть? Ваша? Очередь... Ваша? Да, ветеранская есть очередь, есть людская очередь, есть... В каком теперь смысле ваша очередь есть? Ветеранская. Тисячний. А, тисячний ветеранський очередь. Да. Ну, ми всі ну, щоб тобі сказати, вот, на город Київ случайно появилось уже 21 тисяча ветеранів. Я извиняюсь. Ні, нічого страшного, нормально, братан, нормально. Я чому далі веду? Жена у мене воєнна. Двоє дітей неповнолітніх. У мене ні черта ні. А що я направду? Як далі жити? То есть обіцяли вот эти вот оплата квартир там за счет государства, то есть поднаемные, да? Но их нету. То есть сержантский, старшинский состав, солдатский состав, то есть кроме офицеров никто не получает. Офицеры будет получают? Это, так офицеры получают, а мы, то есть... Тобто пильно на, не... на коммуналку? Да, да. То есть нам не потребно получать, так выходит у них. Ну, це теж неправильно. У мене ціла сім'я. Мені її треба покормити і то все. Зарплата не така уж і велика, щоб я зняв хату, протримав двох малолітніх і плюс ще проїзди і так далі. Я скажу, що в комісії тоді сповнила. Нас пустувало, мабуть, років, я виріс там на Смирнова такого, земля пустувала всі роки. Тільки почали атошникам роздавати землі, на збереги зразу все, давайте бо атошникам за безплатно роздадуть, а я, ми хоч щось на вас заробимо. Отак вони. І все, от від Смірнова і сюди, до Пархоменко, отой кусок весь, блін. Так, а ось з другої сторони, туди, там де частний сектор, там який масив, да. Пустує. Але не дають. Одне, наверное, головне питання, яке тікають всі. Соціальне життя. Одне дійсно, от реально, яке тікають всі. Ну, то як при владі береги, так само і... Перед тим, як тікати сюди, нас ніхто не питався, чи ми хочемо тікати. Тобто, там, рапорта підробляли, підписи підробляли, все, як положено. Одне питання, як і всі. Хлопці повідбували на ротацію дуже багато, багато, реально. Посмотрим тим, що їде криша. Ну, їй Бог, багатьох хто з нас, от, ну, реально їде криша. І назбирали стільки тих проблем, що їх, ну, неможливо вирішити за 10 днів, тобто, якщо написати той рапорт. Мало того, що рапорт написати, відпустку ніхто не дає. Тому що нас, виводили, питалися. Хлопці, ви сюди їде, ви не головне напишіть рапорт, що ви согласні їхати сюди?
Ми вам відпустку дамо. Ми дамо відпустку. Ми дамо, якого вам треба, ми вам дамо відпустку, все добре. Ні, за відпустки всі замовкли, ніхто ніяк відпустку не дає. Ні, зачекай, то за що ти ведеш мову? Я ще не договорив. Ні, я маю на увазі, що от люди були на ротації одні, вернулися з тої ротації і знову послали на ротацію. Без відпустки, без нічого. Давайте не будемо перебивати. Ні, я перепрошую, не перебивайте. Не перебивайте, будь ласка. Є такі люди, от один. От другий. Ніхто не позвонив, не спитався, чи ти хочеш, чи ти не хочеш їхати. Він приїхав з ротації однієї, побув буквально місяць в ППД, вдома, да? Місяць, і поїхав хоча б на наступну. Хоча в контракті чітко прописані такі моменти. Да? Ти зобов'язаний відбути за 3 роки контракту, 1 рік от, в зоні проведення там, якихось дій. Да? Тут є карди, які ці строки перевідбув, ну не знаю, скільки разів. У нас була одна людина, яка однієї ротації була 9, там, 12 місяців, одну 9, другу там, ну, була така, да? Ну, це тобто, мій Сережа так само, він 12. Ну, тобто у вас ротація, наприклад, по 6 місяців, правильно? Так, ні, немає, у нас ротації немає. Немає ротації. Тобто сказали, що ротації немає. Зараз, щоб людей заманити сюди, командири пообіцяли збудувати відпустки. Тобто, вони пообіцяли, ми будемо вам ділити ротацію на 2 рази, там, якщо у вас будуть якісь проблеми, то це все замерло. У людей збираються такі проблеми, що, тобто, психолога немає, а проблеми збираються. Ні, в нас є психолог. От та музика грає, йому нравиться, йому класно, то є. Ну, по суті. То, кроме того, що він може казати, що він може казати про те, що ви винуваті в тому, бо є такі статті, поощрені нема ніяких від нього. Відпустки нема ніяких. У людей збираються проблеми. Голова не то, що, а голова просто буде лопати. Вона вже починає в кожній сім'ї не збирається, Представляєте, що буде таке, щоб ну, кожна людина, коли є определений пік. От так от нормально, да, от є захисна реакція, там улибається, все. Тут захисна реакція, нормально, да? Чоловік сидить ну, сам. 6 місяців це важко, 100%. Якщо він в компанії, то таке, да? Якщо він в компанії, сидить там хлопці там щось говорять, все нормально, да? А якщо чоловік сидить сам? Чоловік сам сидить, він реально розстрілюється. Він закривається собі. Так, звісно, закривається. Я знаю багато випадків, коли хлопці, наприклад, от спортсмени, так, хлопці не п'ють. І раз. Самостріл. Зайшов за палатку і застрелився. От я знаю такі випадки. На столі багато спортсменів, ну, але ж толку, типу, заманили цим, підписи позбирали, до некоторих членів, навіть не дзвонили, питались. Навіть не дзвонили, не питались, ти хочеш, не хочеш, до некоторих. Да? Просто на них розписались і все. Відтоги, це зараз починає потихеньку розпливати. Ну, якщо за них підписалися, це вже підробка. Ну, це підробка, кримінал. Люди, тут повинна працювати прокуратура. Неможливо зараз доказати, хто прав, а хто не прав. Тобто, ну, як неможливо? Є почерковічні експертизи. Можна, якщо ви кажете, що хорошо. Ви не підписали, зробили експертизу і експертизу доказали. Є чоловік має 3 полоски, і чоловік має 3 зв'язди. От чоловік, якщо має 3 зв'язди, він скаже, Вася, пішов ти на десь там далеко. Окрешні питання в мене є. Що це діло? Подождіть, що ви хотіли прокоментувати? Можна я? Смотри, що говориться об этом. Вот только що ми послушали, да? У людей нету юридического захиста. Ніякого. Коли, блядь, должен юрист бути і должен, блядь, слідкувати і захищати їх права. Так. От, а таких юристів в армії нема. Немає. Ну, якщо буде юрист такий, так він робить сам на себе. Так, приходить прокурор сюди і починає. Да, він робить так, сам то, на себе. Так, за то стаття від 7 до 15, така стаття від 3 до 10 і так далі. Ну то, що положено дати людині, поощрення, там, відпустка там, і так далі, чого немає. Залякування, що тюрма. Без вихідних, правильно? Ми повинні приїхати, що ці вихідні повинні вернутися. А нам показали, що немає вихідних. Будете служити. Правильно розуміли. Про який, я вибачаю, про який відказ? Ну, 70. Так, писали, що, прошу ваше попитання, що ну, за морально-психічним станом ну, ти не згоден їхати в зону. Ну, сюди. На будь-які там бойові виїзди. То навіть
принципі, до психолога не посилали. У вас питання було. Кажіть, яке ви питання хотіли? У мене тільки одне питання. От дивіться, військова частина, так? Так. Мало того, що немає юридично нічого, в військовій частині нема капелана. Немає в військовій частині капелана. Люди є віруючі, люди є різні конфесії, є всі. Кожен рік не бути капелан. Мене питання до заполіта, до командира частини, чому в військовій частині немає. Але дивіться, тут виходить, по закону військовий капелан повинен бути відчасковий. На мою думку, от військовий капелан, він виконує таку роль якби психолога. От кожен може прийти до капелана, до священника, відкритися йому. І йому якби легше, а у вас немає в частині. Навіть психолога немає. Я теж капела, навіть психолога. Так ви ж казали, психолог є, він там музику слухає. Так є, так ти нікого не питається, який ти може стрілювати. Я їм кажу, я ви мене навіть писати, я або когось застрілю, або сам застрілюся. Бо їде криша, серйозно. Їде криша. Ніхто нікого не питається, як тебе, що в тебе. Всім по барабану. А потім на построєнні говорять, ви розумієте, що кожен має, в нас от немає, але в кожного має бути. Бо ж мені сказали на Крумі, як так сказали на Крумі, нас ніхто не питається, як тебе здоров'я, які тебе там, може тебе щось проблеми, якісь проблеми, може тобі там, не дай Боже, треба додому, ну їбо, ну кожному треба, ну кожного є, може бути таке, що довести до чогось якогось піку. Всі по барабану, всім все одно. А ти йди роби. Чоловік сидить, відколи в ротації, жінка лежача. І він не то, що його до цих пір додому не відправили. В нього є всі папірі, всі документи, воєнкомат, все. Військомат не хоче комісію зробити. Не то правда. Ви хочете поїхати? Ви хочете поїхати? Ну розкажіть свою історію. Він вже завтра їде. Рішив. Завтра їде, але затягнулося півтора місяця. Жінка сама вдома, без догляду. Всі лежачі, жінка лежача. Ви після операції міняли, коли він зустав. Друга нога теж потребує операції. Жінка практично не ходяча. Вона вже два місяці навіть не виходила на вулицю. І газу в них нема, в них дровами чули. Ні, газ є, там політики. Звідки ви родом? Чмерева з Чорнігова. Чорнігова. У мене чисто не то, що я вам я просив, казав, що я не посилаю в ротацію, мені жінку, в лікарні. Жінка після операції. Перед операцією мені сказали, що я привіз довідку куплену. Це я брехну. Мені 55 років я брехну. Через місяць поїхали опять сюди. Жінці зробили операцію, я забрав в лікарню, привіз додому. У мене получилося. Поїхав своїм сьогодні. Я виїхав з ротації. Так, друзі, давайте друг друга не перебивати. Дивіться. Я просився на цілий місяць в відпуск. Приїхав тільки з ротації, думаю, поїду в відпуск. Приїхав, написав рапорт. Чекайте бумажок. Прочекав два тижні. Час пішов. Кажу, а що? Я прийшов, кажу, я буду тут, ці бумаги прийдуть. Кажу, з мене толку нікакого. Кажу, я поїду, вони все одно, кажу, прийдуть. Кажу, толку теж, я нікакого не зіграю. Большу роль не граю, взагалі. Дайте, я кажу, до матері поїду на цілий місяць. Кажу, і потім бой хоч поновий. Чекайте, чекайте, чекайте. Вже відправили. Тобто, фактично... Раз мене на 15 днів насильно на 15 без мого відому пишуть замість мене рапорт, підписують його і мене на 15 днів випихають. Я просидів біля частини, як то кажуть. По квартирі просидів 15 днів, бо не став їхати. Такі, що через пів України ще додому їхати і той відпуск, ти ж таки навіть місце нереально взяти. Коли дочекаєшся своєї черги, дочекаєшся бумагою останньою. От тобі, пожалуйста, воєнний дебіл. Я от хотів би вас спитати. От ви сказали там уже, ну, якби психологічно. У вас є якісь от домашні, сімейні проблеми, що вам край потрібно поїхати додому? Абсолютно. Що це за проблема? Вам розказати? Да. Ви мені не потрібні, так? Да? Вам розказати? Да. Дзвони в очі, дзвони, так би сказати, відчим. Моїй дружині каже, що я з тобою проведу сексуальний акт, ти хочеш цього чи не хочеш цього. Я тебе це насильно проведу. І не то, що, і не ти теж ходить, він її на базарі перестрічає, він її перестрічає біля кого. Вона боїться ходити по місту, боїться на роботу сходити. Скажіть, а жінка зверталася в поліцію? Ну, ви розумієте, немає, це серйозне обвинувачення. Немає підтвердження. Немає підтвердження, тобто поліція не може реагувати. Не може. Як? Хорошо, ви поїдете додому. Ну, як ви вирішите це питання? Угадайте. Угадайте.
Це питання, думаю, якесь неправильне. Ні, я просто, ну, ви поїдете, хорошо, вирішується питання, ви їдете додому, і ви повинні поговорити. Перше, що я буду біля неї, він не буде телефонувати, тому що він буде, є буде кому захистити. Та якби зараз, коли є брат, якому 13 років, він захистити не годен. Тобто в той час, коли ви захищаєте країну, правильно? Так. От ми зараз недалеко. А дружина, мою сім'ю ніхто не захищає. Да, так, я зрозумів. Ось що морально гвалтує. Морально. А тепер у мене. Ви збачаєте, батьківські права ми на малого цього забрали. Через суди. Тобто мама втратила. Тобто дзвонить до мами і каже, записаний розговор Діксон. Мама каже, ні, це не він, він такого зробити не міг. Повторюються записи ще раз. Мама каже, ну то що я зроблю? Я йому нічого не годна зробити. І все. Мама, тобто до дитини ніяк не звертається, ні до чого, нічим взагалі не допомагає, ні дзвонками, нічого. Ну, дивіться, от ви якби відкрито сказали свою сімейну ситуацію. Ну от як я бачу цю ситуацію? Або ви поїдете додому і якось попробуєте вирішити самостійно цю проблему, так? Поки нічого ще ж там не трапилось, ви поїдете, там поговорите, там когось може там налякаєте. Та ні, я не те, що лякати, просто хоча б треба бути більше, щоб вона не лякалася. Так, або ви поїдете, вирішите свою проблему, або коли це станеться все вдома, тут буде самостріл. Ні, тут не буде, просто або буде самостріл, або поїде просто так і сяду на руки так 15. Не зрозуміло, дьорніть відсюди, поїдете його завалити. Да, да. Чудова срок на дуні 3 роки, ну і там добавили, да, ну, а у вас є, як би, там, як, політрук, який, ну, політрук повинен, чому ви смієте, політрук повинен знати проблеми бійців, і він якось це повинен вирішувати, розумієте, або позвонить туди до вас додому, сказати, ви, ребята, там наведіть порядок, бо боєць у мене може бути через сутки у вас, і сам вирішить це питання. У нього проблема ця, щоб забігти на ВСП і наказати. Він перед строєм конкретно сказав, мені дали б чи наказ, чи що там, скільки 16%, 4%. Кожна відгоджена, кожна 7 чоловік, мені цього місця треба завести. Тобто в нього якби є така рознарядка, 7 чоловік здати на ВСП. План. Виконав план, отримав медальку. Тому оці був старлієм, то в до речі, в кого з вас є медальки? Хто за що, хто отримував? Ну ви всі УБДшники, я так поняв. Третя, друга ступінь. І все, що більш... Знак пошани. Три чоловіки. Ну, в мене не з цього питання. А мене молоді цікаві. Ви вусати, вам вже... Я думаю... Так, в мене молоді цікаві. Нема нічого у вас. Кроме гвардії 93-ї бригади, мене більш немає. Ну, вон, він же ж от 17-ки там. Хлопці, відкрию секрет, завтра буде нагородження. Я так думаю. Я за медалями сюди не рвався. Я так ви кажете, політук в тому році реабілітацією, дружина в лікарні з... угрозою викидаша, а мені політрук сказав, або їдеш на ротацію, або 3 роки дізбат. От вам і політрук. Ну так, да, оформи ЦЗЧ, це саме поправив психологічний стан. Закупив гайки. Через місяць відбувся викидаш, от вам і політрук. І служиш далі. І служу далі. Але ну, мені не довго лише. Може, ніхто не командир підрозділу не цікавиться своїми починаннями, він не цікавиться взагалі, що там в них, яка в них проблемна ситуація. Як не цікавиться, він ранком тебе построє і скаже, а чому ти не в пікселі? Так. Я скажу, що не в пікселі, в мене жінки не забігають. Вони порозходилися і все. Оце вся форма, і я в ній мерз. А ти їж багато, наші мої. Я не їм нічого вже. Козаки, дивіться, ну, є реальні і серйозні проблеми. Їх і... дуже багато. От це на час, і не два, і не харчування, це дуже проблема. Дуже багато. Що з харчуванням у вас за проблеми? Очень, дуже. Ну, я дивився, командир частини вашої сидів у Вовочку.
отдельно, він теж якби вивчає все саме. То саме. Які проблеми у вас з харчуванням? От я був відряджений в Майорськ. Ні, в Майорськ. Майорськ, це там близенько. Так, я в Майорськ був, я там тиждень з прикордонниками. Ну там їда, ну я розумію, що то зовсім віддільна структура. Віддільна структура від нас, від Збройних сил України. Ось такі самі солдати і люди. Я був в прошлому році. Подожди. Такі самі люди, як і ми. У них котлети рано, обід, ввечері. Два салата обов'язково. Перший там, другий нормальний. Я там кашу не бачив ні разу. Вони, і вони, у них то макарони, то картошка, то, ну, каже, гречка, там, хто що, якою, рис. Все, а оцих от пластівців ідіотських. Хоча от ми з Андрієм любимо, ну, я про всі. Ну, питання в тому, що кожен день. Пластівців кожен день їсти, так. Да. Пластівці і оцю пшеничну кашу кожен день, воно, напевно, я не знаю. З рибою, з консервами. Складається таке враження, що нікому цю овсянку не дають, тільки Збройних сил України. Так, да, і все. Тобто, на базарах її немає, її вивчають і йдуть сюди. Але що далеко брати? Тут на РЗЗ завезли мішок пшениці. Що хлопці пшениці витворять? Пшениць? А кутя буде скоро святий вечір. Я не думав, що мішок куті і треба йти ходити посівати. Зараз буде 26-та картонка. Хлопці, дуже важлива тема, от реабілітація, це і психологи, і лікування. Ну, я якби багато їздив і дивився, я вчора ночував в таких умовах. Ну, це, грубо говоря, ферма, не ферма, ну це ангар, збитий дерев'яний, все, коротше, там оці котки. Це на нашій базі. Це на нашій базі, то там ми живемо. Ну, ви зрозумійте мене, я сам там ночував, і це переночувати і поїхати, або побути там декілька днів, ну коли півроку в таких умовах прожити. Ну ви мене вибачте. Ну, візьмемо з того, що... Да, я розумію, хлопці виживають, діватися нікуди. Тут вибачайте, ну тут питання таке. Ми ще не в таких поганих умовах, як ті, що напередку. Давайте з того візьмемо. Ми живемо ще більш-менш нормально. Там є передок. Ну візьмемо з того, що там необхідно бути. Але тут там, ми можемо жити трошки інакше, і не повинно бути так, що по півроку, по року отут сидіти. У мене є сім'я, у мене двоє дітей маленьких, неповнолітніх. У мене купа проблем вдома, яких треба рішати, у мене часу нема. Виїхав з одної ротації, поїхав на Балаклію, з Балаклії знову ротацію, і у мене часу взагалі на сім'ю немає. А вже пацану 3 роки, якщо я його бачу 4-5 місяців, це... Це ще добре. Ну, дивіться, як ви бачили, я приїхав з волонтерами. І я якби їду, і я всю дорогу чую, що про що вони там розмовляють. І от дзвонили вчора з правого сектору, дзвонить дівчина, яка служить там. І вона каже, говорить, хлопці, якщо є подушки там, каже, я викинула подушку, бо в ній опариші завелись. От завтра, я думаю, ми завтра туди поїдемо. Ну, теж буду пробувати от таку розмову, якби зібрати. Ну, бачу, хлопці везуть туди подушки, матраси. Ну, от ви також сьогодні бачили. Хочу повернутися до питання от лікування, реабілітація. Хто з вас проходив реабілітацію? Хто у вас був у відпустках, проходили лікування, можливо, в якийсь санаторій? У вас ви... Ось він санаторій. Ви всі, я поняв, за які ви санаторії кажете. Але дивіться, у вас є сім'ї. У вас є сім'ї. Чи проходять, ну, користуються якби цими, скажімо, льготами, можливо, ваші діти відправляються в якісь лагеря, в якісь санаторії, там, лікування. Бо пойміть, що ви тут. Ваші діти ростуть без батька. Без батька, без матері. Я дивлюся, що у вас теж дівчата тут є, служать, я так розумію, на контрактах. Але є діти. Діти. І ну, от я почув людину, ну, дитина не народилася, але ну, це якби горе окремого солдата. Так? Ніхто не вник в це, не проникся цією проблемою. Не відпустили його, може він би на місці приїхав би, щось вирішив.
приїхав би в форму, на форму, до речі, реагую в таких закладах, можливо, щось би, зміни були, була б жива дитина. Але я хочу поговорити про ваших дітей. Чи вони, ну от, хочу почути від вас, чи проходять ваші діти отакі якісь санаторії, реабілітації, там, лікування. Я вже не говорю про вас. Хто що може розказати? Нічого не розказував. Я навіть питався це зробити. Так мені сказали, що... Ні, ви кажете, нічого можу, не можу розказати, можливо, у вас дітей нема. Ніхто. У мене ні, ніхто. У нього є діти, це має немає. Ну, я не чув, у кого навіть діти є. От у мене є діти. Я питався мене, жінку з дітьми відправити десь. Скільки я не питався, кажу, нічого нема. Якщо приходить якась путівка одна друга, то десь там вони застріють, але їх ніхто не бачить. Ну як одна друга путівка може прийти, якщо людей служить? Ну ви розумієте, ну, скільки? На що далеко брати, якщо у нас... Ніхто, нікуди не. На що далеко брати, якщо у нас хворі приходять в бригаду, і вони просто не бажають в Хмельницький госпіталь їхати, тому що там не лікують. Вони бажають в Чернівці поїхати. Наш мед каже, я напишу туди, і туди поїдеш. Все. Питання. Да, немає права вибирати навіть, ну, куди йому поїхати. Да, ніхто абсолютно. Хоча він має право лікуватися в будь-якому закладі. Ні, якщо щось серйозне, то у Вінницю відправляють. Так. У Юри не це було серйозно, його зразу ж туди відправили. Смотря по яких хворобах. Вже там лікуватися. А в Вінницю куди відправляють? В госпіталь? Так. Я був в тому госпіталі цим літом, я сам родом з Вінницької області. Там нормально, я теж в Хмельницькому. Я з Погребищенська, у мене однокласник Калинівки. Ну, він не пішов воювати, поїхав в Польщу. Хлопці, да, хто що хоче ще сказати, от, давайте, може, ви якусь тему б'єте. Просто я думаю, наверное, підтримуємо не корінцем батареї. Просто до людей ставляться як ще хуже, чим до того, що ми ходимо туди. Оце заключається іменно в тому. До людей краще не ставився не буде. Я за 2 роки служби це зрозумів. Ні, не робити чимось, а ти зроби. Ні до того, що ти щось робиш і ти щось маєш ліпше. Без разу. Як той, хто ніхто нічого не робив, так і не буде робити. Якщо щось зробить, так і буде робити, тому що на ньому їздять. І забезпечення немає. Тобто, нової техніки немає. Ці пригнали нову. Я перепрошую. Дайте, будь ласка, договорю. Я просто йду відпочивати, боже хвати. Кажу вам, як ставились до людей, як до нічтожества. Самого хужого і самого нижчого. Як будуть ті, що носять великі погони, і вони їх будуть носити, то вони так і лишаться. І будуть їздити і в басейн, і в спортзал, і так далі, і тому подобне. Як було то, що клали великий болт на проблеми особового складу, так і будуть класти. Тобто, моя думка, не кажуть, до тих пір, доки тут будуть воспитанники тих, що колись вчили в селі, ну, в тому бившому селдепі, тих от полковників всіх, що насрати, ну, як це зробити, головне, щоб це зробили. У барабану, які сили, які засоби. Це треба зробити. Якщо дають 3 чоловіка, на 4 чоловіка це мають ригати, не ригати, без разу, чи він больничний, гайморіт, чи в нього що-небудь, він має це зробити. Так і буде до цих пір. Доки ці люди будуть, до тих пір буде ця грьобана армія. Буде до тих пір. До тих пір, як люди хочуть звільнитися, не хочуть служити, вже не хочуть. Зараз маса звільнення. Чому масові звільнення? Тому що люди зрозуміли, що нічого не помінялося. А масові звільнення, я вам хочу сказати, із лав поліції. От коли в поліцію набрали, всі пішли, реформа, там все красиво, так, зараз масове звільнення. В армії був довбоєбіт? Так, вони на камеру пишуть, думаю. Подякуємо. Дивіться, вже трошки ми розійшлися, хотів би ще почути вашу думку. Стосовно введення військового стану. Скажіть, чи потрібно зараз введення військового стану? От яка ваша думка, так як військових, чи не потрібно? Це запоздале. За 2 катерів такого не роблять. Чого вони зробили це 4 роки назад? Це гачина. Самої осені, тоді люди погибали масло. Бардака. Ток. От він навіть вели, що змінилося. Саме інтересно, що змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Абсолютно. Що було, то і лишилось. Ну, військовий стан ввели. Ви відчули якісь зміни? Тут, абсолютно ні. Як нічого не було, нічого не давали, так і нічого немає, нічого не дають. І не покраще. І нічого не наоборот, нічого йдуть немає. Збитки. Хлопці на морозі техніку ремонтують, яку привезли якоби з ремонту.
Техніка, яка приходить з капітального ремонту. Коробки відкрутні, стартери не роблять. Не то, що дворники не роблять. З капітального ремонту. Капремонт після капремонта. Тобто ви проводите капремонт після капремонта. То я можу на такій техніці щось робити. Кудись їхати. Ну, хорошо. Смисл сюди виїжджає, що тут колупаться по морозу. А ви не задавали командиру, скільки коштує капітальний ремонт такої техніки, яку ви... Можливо, хай вам ці кошти ви робите на місці ремонту. Ніхто нам це не заплатить, це одна спорта. Спитайте чоловіка, от він вчора сидів, 40 болтів, щоб тільки котел відкрутити на баті. 40 болтів він вчора відкрутив. Позавчора, так? Він намерся так, що капець. Включили насос на бетоні. Там танчик же ж не залізе. На бетоні, на льду сидів. Мало того, чоловік один включив там насос, да, і не чутиш з бата, да, іди б я ключі. Обілявся соляркою, включив намерся за цілий день, так? Що просто він кашляє, ну реально, це ж йолки, скільки того хватає. Хорошо, ви сказали, скажіть, як у вас з медикаментами, от яке, ну, волонтери їдуть, я бачу, що вони везуть. І як? Вони теж, якби, є медикаменти. Як у вас забезпечення з медикаментами? Від температури цитрамон, від кашлю анальгін. Парацетамол, абізбан. Від гайморіту парацетамол, від того, що були желудок, гріпофон. Фон, як там називається? Від гріпа, да, від гріпа цей. Хоч слава Богу, волонтери. Слава Богу, хоч волонтери привезли, ці чайки, що від грипу. Оце хоч, слава Богу, хоч чимось там, хоч щось п'єм, хоч якось легше. Якось не збирався. А так. Вони привозять не тільки то, вони привозять і більш такі. Що от привезли, то есть кожен чоловік. Ну, то есть вище, да, начальник стояш, начальник. Він кожен боїться на себе щось включити, бо він боїться спеціально, бо він не знає, як його списати. То есть боїться спеціально. Є потреби у бійці. Вам потрібно простудне, вам від живота, вам від желудка. То же саме, то же саме, що запчастями. Бояться на себе включити. Так само і запчастями, як з любими для облаштування, тобто я замість того, що да, от я з ампотином складаю заявку, замість того, що я рецикую виконую свої задачі, я з ампотином складаю заявку, що нам треба. І тобто, ну, що тут можна говорити? Заявка далі, подається, але нічого не виходить. Урожейку роблять, то есть, про що тут можна говорити, і якщо людина боїться щось на себе отримати, вона не знає, як його списати. Про що тут говорити? Говорити за кабель, це не говорити це за любу запчастину. За про що тут можна далі говорити? Він боїться себе получити, він не знає, як списати. Все, він ступор заходить, ні, я це писати не буду, бо я його не получу, бо я боюся получити, а нам не дадуть. А як його списати? Я ж його не спишу, а якщо спиш, то мені висити, бо гроші свої платити. Ні, ти що? А приходить до діла машина не виїзд, роби, з чого? Я вже робити і нема на чому виїжджати, а виїжджати потрібно. Так от іменно. Хлопці купляють за свої гроші. Я неодноразово говорив командиру. За це теж відкручуємо. Прямо в глаза говорив командиру. З фікалій, палку, робити дуже тяжело. Її можна зробити не надовго. І не дуже длінно. Так вони роблять, бо вона все одно розрізується. Бо це фікалії, а є палка. Я говорив, карди не розговорив. І це все. Тобто, так. Не буде ніякого такого. Тобто до тих пір, доки до карти спеціаліста в якійсь своїй отраслі, да? Тобто тут навіть не то, що ніхто не питається, чим ти займається, на яку ти посаду покласти. Тобто нас не хочуть на себе брати відповідальність. Да, медикаменти, запчастини, а це фактично ваше забезпечення. Навіть засоби захисту немає. Про які ви кажете? Про засоби захисту, допустимо, от я до акумулятора, мені треба маску, мені треба очки, мені от електроліт попав в глаз, я півдня вимивав глаз, що він не пік. Елементарного немає. Для болгарки, наприклад, немає очки, окулярів, рукавиць. Немає рукавиців, да. Немає шансу інструменту, немає ключів, немає нічого. То, що ми дали, то, що болгарки, скидалися за свої кошти. Треку я особисто. То, що волонтери привозили, ті інструменти, що в нас є. Так само сварочні скидалися, мойку скидалися. Немає нічого. І ніхто нічим не хоче забезпечити. А коли треба зробити. А коли треба зробити, то йдіть робіть. Тобто, а ми вже мусимо, так якби для себе не шукаємо трошки легший спосіб, вже мусимо це скидати і мусимо це купляти якимось хоча б чином. Чи свій набор привіз,
вже ключі попропадали. Там то за тон позов був. Ну, його набор стоїть слухати, ну, 5 тисяч це не 5 гривень, так? Да? 5 тисяч це не 5, ну, навіть не 500. І навіть не 500, так. Да. Да. Тобто вже ключі там той, то за той, то за. Немає навіть цього елементарних ключів, елементарно, щоб хоча б з чимось працювати. Елементарно бояться нам ці провода що-небудь списати. Вони не знають цього. Форма, блін, розлазиться. Ти повинен бути в пікселі. Як я повинен бути в пікселі? Якщо той піксель, дається раз у 3 роки. Раз. Я бачу, ви не в пікселі. Так, а тому що його немає. Хранимо один дійсники дали, кожен хранить себе в сумці, якийсь особий случай. На смотр. Піде провірка, а щоб на провірці ви всі були в пікселі, в зимній формі, то що видно, у всьому були. Якщо ти її вдягнеш зараз, то на тебе вилиться мазута, солярка, бензин, електроліт зверху, вона розлізеться. Ти не... У вас нема технічної форми. Немає. Я просто їй служив, була технічна форма, немає. Була форма. Вона відсудя. Згідно 606 наказу, 606 має бути робоча форма, польова форма, парадна форма, там ще якась форма, згідно 606. Її ніхто не видає, ніхто тим не займається. Просто про тому, що кожен буде щось взяти і кожен буде щось писати. Щоб списати цю форму, ніхто не береться. От форма прийшла в негодність. Робимо ВОПи, робимо техніку. А списання робити, бояться. Ніхто не списує. Хлопці йдуть, купляють за свої гроші, а потім питається, а для чого взагалі оце форма, оце все, для чого? Якщо я її купляю, для чого мене обов'язують її получати? І тим більше, що вона, по-перше, і неудобна. І холодна. І холодна, і промокає, так. І так далі. Для чого вона зимою, зимно, літом жарко. Британка, з 14-го року відходжу. І хоч би що. Ну, це порвалося, це я перецепився. Да. Ось сюди костюми, ну, комплект теплого. Я вдіваю на голе тіло, і мені не холодно. Мені тепло. Я вдіваю оце лахмоті, мені холодно. Я починаю цупатити зубами. Постоє 20 минут. Я ж мене вже чую, що вже все. А оці його лабутини, оці. Що з ними робити? Це ще нормально, а третій все. Ні, а от які нормально. Ні, так у мене є таке саме. А от береш оце. По-перше, зараз по снігу не пройдешся, бо хряпнешся в землю. І невдобно. По-друге, вони. От зараз сидиш в теплі, вони тепло, виходиш на вулиці, зразу мерзнеш. І потім уже ти їх не зігрієш ніяк. І от нафіга воно мені потрібно. Коротше, і то який? Забезпечення в нас немає ніякого. Ноль. Ні. Форми. Тобто, да, нам форму дають, чого? В Кам'янці, як казали. Положите форму в Кам'янці, прийдете. Тут, а в чому ходити, нас ніхто не спитався. Беремо свою розтанку, що волонтери привозять, можливо, да, або беремо щось зі свого, або щось купляється. Це раз. Забезпечення форми і робочий форм, а ніякого, да? Забезпечення інструментального. Не то, що, а взагалі мови не може бути. Хто поїхав на базар, купив набор ключів за свої гроші, чи ще їх чи болгарку, чи сверху. Той має. Запас запчастин. Запчастин. Два місяці заявку тільки складати. Це вже о чому говорить. Тобто, яка заявка за два місяці? Це блін, ну йолки-палки. Немає нічого. Навіть відсутні все. Чоловік сам за свої гроші. Щоб каналізацію зробити в тому грибовому душі, бо вона там замерзла. Я знаю, начальника цієї всієї території, щоб він дав хоча б трубу, тому що як так, ну як, ну ні, ми не можемо. А ми це треба всі. Стиратися одна машинка. І то тільки ті люди, які цілими тижнями крутять техніку і в мазуті, і в солярці, і в всьому, вони не мають права посиратися. Тому що ми витягнути волос, нам ще протистирати. Волоси. Дівкам треба кожен день стиратися. От так, от по суті. Вони сильно впачкані. Хлопці, я сьогодні бачу, волонтери привезли стиральну машину. Так сьогодні? Ні, це сьогодні. Привезли. Це буде сьогодні, це буде, слава Богу, це буде дуже класно. Я говорю образно. Відсутнє, вдягання, получається, інструментальне відсутнє, запчасті, давайте запчасті так, немає. У мене багато друзів-волонтерів, я сам там волонтер определеного полка, і я якби, стараюся з волонтерами якби, і їздити, і показувати людям от, іменно такі проблеми. От бійців, які вже звільнилися, які загинули, сім'ї їхні показувати. Скажіть, от які, це якби більше до волонтерів, для волонтерів, які у вас потреби? То, що я почув у вас, форми нема
інструментів нема, забезпечення нема, медикаментів нема. Це не то, що до волонтерів, це до армії. Це так, друзі, поки ми будемо від армії і з кабінетів високих ждати, поки прийде вам допомога, то ми, я думаю, не дождемося. Ми раді того, чому ми раді, щоб за рахунок того самого мішок ветоші. Хоча б щось привозять. Ми раді, щоб якусь тряпку, щоб руки везли, деталі якось протерти. Хоча б щось раді. Питання це не видавало, вони реально там тут всі дякують і дуже сильно дякують, тому що хоча б є щось, да? Там, хоча б що, навіть от те, якщо хоча б та вітер. Ти прийшов заліз мотор, ти хоча б маєш чим витерти, хоча б то. Питання не до цього. Питання до цього, зачем взагалі така армія, якщо нема забезпечення. Якщо люди за свої кошти і волонтери, та вони ж за свої так само кошти. Зачем така армія, це дуже важко всі люди, які я вам всі, чесно ну, скажу. Я ж кажу, дуже важко. Чому так? Ти можеш свою сім'ю зачем, та, зачем така армія, якщо люди мають збиратися коштами, волонтери мають возити, купляти так само просто. Зачем така армія? Такі взагалі не треба, які не було, так її взагалі пускай не буде. Тільки ми робимо, ми воєнний стан вели. І ні в одній країні такого в житті не чув, що стали, щоб вели воєнний стан, а толку. Що змінилося? Що змінилося? Нічого не змінилося. 14 люди тисячами гибли, не вели? На два кораблі в Афганістані вели? Нічого не змінилося. Хоч би хтось на якесь укріплення, не то, що на укріплення, навіть ніхто не виїхав. Зачем тут говорити про якісь масштабні речі, так? Тобто все зрозуміло. Тобто движення ніякого. Армія... Військовий стан, але ніхто на укріплення... Ні, зачем укріплення? Що, ми тільки обслуговуємо ті укріплення, які там стоять вже за будь-якими. 2-3 роки їм вже. Тобто Національна гвардія сама собі не може поновити свої укріплення в ОПЕ. Їдуть наші хлопці. Вручну, тому що у нас ж нема техніки, бо ж нема запчастей. І нема солярки. Нема чим викопати, нема чим зробити. Тому що хлопці вручну беруть лома, зверху полому б'ють молотом, бо стоять гібіони вкопані, а їх треба вирівняти. А як вирівняти? Та як в тому анекдоті. Не інтересує, да? Там ти ваш кошонів. А що воно буде на весні? Вони розрили ці окопи, поправили. Не почищені. Воно весна потім... А воно розтає. І воно знову паде тут так знову. Ну там все гниле, то дерево все гниле. А чого? А тому що ви інженери. Як кажуть, це мартишкин труд. От ще хуже. По другому кругу ті вопи всі. Ще й нема чим. Рятуються, поновиться по другому кругу. Хлопці, то що ще хочу сказати. От, ну, я знаю, в кожного з вас є проблеми якісь. Ну, скажіть. Та що за себе? Хотів ще одне сказати. В цьому батальйоні не реабілітації для кожного немає. В бригаді що є? Так же саме в бригаді. Це беремо глобально. Там для декого є. Після тяжелого ранення мені відправляли. І в батальйоні може для декого. Я хочу сказати, там неплохо лечили. Льоні їздив? В Одесі мене лечили теж неплохо. Їздив. Полтора місяця там. Я кожен день на морі був. Так у мене... Не було здоров'я. Скільки ви вже воюєте? 14, 15, 16, 17, 18. Ну, а служу з 11. Ну, у мене пририв 9 місяців. Угу. Я хочу сказати, коли мені... Я був на реабілітаційних центрах, то у мене спина не так, ну, не так тривожила, як зараз. Коли ви останній раз були на лікуванні? 3 роки. Почти 4 роки. 4 роки назад, ну вже 5 років війна йде. Так, ну це ж якраз він тоді. Якраз він. Це якраз коли він попав до татуваження. Це не послідні, це самі перші. Так, якраз тільки почав, так він попав і так і їх що трошки підлікувалося, що із заранення ти попав, правильно? А так я тебе туди, якщо ніхто не послав. Якщо б не було ні волонтери, ні Дніпропетровськ. Зачем? Ви работаєте, работаєте. Коли умрете, тоді не работаєте. Ось так, ось така логіка, да? Зачем тоді по телевізору виступати? В нас найкращу армію, ми її відновили. Що ви відновили? Хлопці, скажіть мені, будь ласка, що б ви хотіли для своїх сімей? Ну, от, ви зараз на державній службі, ви захищаєте державний кордон, захищаєте всю Україну, яка за вашими спинами. Що б ви хотіли отримати від держави для своїх сімей?
Хотя бы юридичный. По юридичный социальный захист. Хотя бы юридичный социальный захист для нашей родины. Уже не мне, мне оно не потрібно. А от мої діти, щоб соціально були захищені, і хоча б юридично, щоб було куди мені звернутися, було щось, щоб можливо було рішати. Ми ж нічого не можемо рішити, ми навіть за ту землю ніяк не можемо рішити, яку обіцяли ще в 14-му чи в 15-му, коли вони обіцяли. До сих пір ніхто не отримує. Скажіть, хто з вас отримав землю? Немає. Кучарук, бачите? У нас просто часу немає, куди ходити. Ви на ротацію, ви піднімали руку, я то, к сожалению, не отримали. Не отримали. Я не піднімав руку. Не отримав. Я сказав, що, к сожалению, ми не отримали. Серед нас немає. Немає. Я спілка. Є документи, типа, зараз б'ється за це питання. Є потім кадастрові номера. За ті 2 гектари хоча б копійки. Я знаю, куди її приткнути. І що з нею зробити? Да, тобто кадастрові номера, знаєте, то що? Ви розумієте, що ви багато за землю за 2 гектари я можу отримати, 350 тисяч гривень. Це максимально, що я можу їх витягнути. Ти там не отримаєш 350 тисяч. Це в пределах фантастики. 75 тисяч гривень і, да, і бажаю. Розумієте, немає закону продажу землі. Ви її не зможете продати. Хорошо. Ні, чого, це моя власність, 2 гектара, це мені, як то кажуть, віддали. Я маю право з нею робити що угодно. Хочу подарю, хочу продати. Ну не продати. Ну а продати. Нема ринка землі, ви не можете. Не можете, ви її можете подарувати. Можете дати в оренду. Ну це понятно, що оренда, подарунок і це, або залишити щось друге. Але продати ти її не можеш. Питання є в другому, що ти не можеш її отримати. Ні в яких. Ні так, ні так. Куди не звертаєшся, нема. Куди не звертаєшся, нема. Ну що я роблю? І знову, звертаєшся туди, допоможіть. Тільки там хтось починає щось рухати, ти вже поїхав, вже все забув. Да, все поновишь. Ну що, я приїхав, я ж кажу, з одної ротації в другу, з другої в третю, в мене балаклія, то все. І я знов тут. Що я вирішив за цей рік? Я був всього лише 15 днів, тобто, та якби взяти 15 днів відпустки і побув з них 8 днів. І то вирішував питання там, касаючи частини, я так зрозумів. Сім'ї і частини. Да. Там поїхав по частинним цим питанням, потім свої деякі рішив. А що за 7 днів можна рішити? За тиждень. І мене відізвали. Да. У нас що в батальйоні, саме головне, це внутрішній порядок і скільки вам треба одяг. Часу. Во. І форма одягу. І форма одягу, щоб була у вас пісня. А, от, образець. Ти коли отримав цей бушлатик останній раз? В 16-му році. До 16-му. Во, і я так само отримав разом з ним в 16-му році. Зараз у мене, нам сказали, що оцей бушлат на 2 роки. 16-17, тобто у 18-му ми повинні вже були його здати. На 3 роки. Новий. Де, в 16-му було 2 роки. В 16-му приїжджав до нас цей зампотил з штабу АТО тоді. Пам'ятаєш? Ну. В 16-му, коли ми були в Солідарі. А, все, вспомнив, да. Тільки що було? Що він сказав, що якщо форма прийшла в негодність, робиться акт на списання, да, і получаєте нове. Ну і ще. Тільки ми почали нам це піднімати питання, мені сказали, ви дивіться, бо ви будете платити за неї. Ні, і дивись, от якщо ми в зиму в'їхали, от нам накидки оці положено видати, навіть наскільки от в зиму ми в'їжджаємо, от без підстежки, от без цієї внутрішньої, а от накидку положено видавати це всім, і штани, ну такі. Ну, а мені штани навіть не видали зимові. Такі, от їх немає. До речі, ми заїхали в Донецьку область і зупинилися біля одного магазину, там оптика, ночники, окуляри, все продавалося, і форма різна продається. І ми звернули увагу, що такий піксель стоїть 800 гривень. Да, 800 гривень. 800 а нам його платять комплект. 10-кратному розмірі на маті. Тепліше, чим от це. Я теж смотрю в інтернеті. Ну, іменно там така, точно таку форму. Про що говорити? У мене зараз є скушан, який я купив в прошлому году зимою. Ладно. От форму. 800 гривень віддав за нього. Він набагато тепліший і комфортніший, чим оце. Ну, трошки я з розміром на себе не вгадав, ну нічого, нормально, поїдемо. Ну, вам є кому передати? Ні, він теплий, там тільки замок замінити і все, і далі можна таскати. Теплий, добрий. Хорошо, ну що, давайте, якби... Штани так само я привіз, ну, правда. Давайте підведемо, якби нас вже мало залишилось, підведемо підсумок, що ви от по нашій розмові, хто що там хоче сказати?
Такого далі навіть вже все сказано. Що підсумок ну, що то... треба, коротше, одним словом, треба, щоб в нашій країні було менше всякої фігні, казна щоб за свою армію дивилися, а не показуху показували. Так. Хай видають оце лахмоття з технікою. Начнемо навіть з техніки і з форми. Техніку хай оце лахмоття заберуть на металолом, його вже немає взагалі по существуванні ніде. Да. В учебці є років? Новий колупатор, новий МАЗ, новий. У нас, як в бойового, ну, бойового батальйону, старий їздить. На ладан дише. Не знаю вже, за яким кругом він вже не йде дише. Уже все, помер. ПЗМ-ки так само. Йому прийдеться встановити все. Батить так же само. Я не знаю, чим ми повинні робити. Руками ДТ-75, якого року вона? Ой-ой-ой. 30-х, 40-х. Тільки не живу. Ні, тільки 70-х років. Який? 70-х років. Да. ДТ-75, це 75-го року він випускав, він тоді вже вискочив. Зараз уже нові трактора, нові... Так, зараз є така техніка, навіть можна гражданську техніку привлікати. Хай забирають, оце ну, самі канали, багато, обичні канали. Вони там все одно не почують. Навіть якщо вони от передивляться це все, вони не почують, абсолютно. Їм... Вони просто не хочуть це чути, бо їм це не вигідно. Просто будемо так говорити, як тільки є. Тільки будуть технарі вже мерзнуть, заморажують свої руки. Щоб зробити їм не вигідно чути те, що ми говоримо. Ми говоримо вже, я говорив вже не з одним полковником і генералом. А там нема. Нема. Цілий день на вулиці, як нема? Промерз, як не знаю хто. Бюджет, який він вибивається на утримання армії. Де таке? А видається 60 одиниць техніки непонятно якої. На цілу армію. А їм не соромно. Мільярди вбивати і, блин, на мільйони видавати армії. Де ж там, де ж то все остальне йде? Так там і на харчування. Ну, йде, воно виділяється, може, нормально. Ну, оці всі тендери і бариги, оці всі, вони розхапують все цілком і повністю. 100 кілометрів. Каже, питання набагато краще. Є, каже, і кефір, є і йогурт. Я в солідарі був сьогодні. Бригада одна і та сама. А де наші йогурти, де наші апельсини, це бригада одна і та сама. Де молоко? Де молоко, правильно. Не звучене молоко, яке ми получаємо, не звучене, а обичне молоко. Сок по святам, коли свято, тоді ми получаємо сок. Де фрукти нормальні хоча б, які можна було поїсти? Де це все? Я бачу, що у Фейсбуці викидають Десна. Та ж сама була сама хужа учебка і сама строга. Угу. Де питання було там не на вищому рівні, скажімо так. Тепер ну це показуха. Я знаю, скільки туди вложили, щоб приїхав сам Петро Олексійович Порошенко, і там йому це показали, як питаються контрактники. Угу. На один день. Да, на один день. Там було все. Стоп. У нас в бригаді теж, пам'ятаєш, коли мала приїхати комісія, якраз ми попали все на обід. Було все. Ну, потім на другий день ця вся халява закінчилася. Акція продійшла до вечора. Вечором ми поїли опять, що? Правильно, кирбушечку. Ну, хто тут кричить так голосно? Отак. Так, командир частини, дуже жалко, що вас не було якби, при цій розмові. Якби, дуже ну, багато питань. Він то все сам знає. І... Він сам знає, що це у нас таке. Ну, що зробити? Питання проблеми, так? Да? Так. Всі питання вирішуються. Вирішуються? Тим більше, так. Да. Ну що, ми будемо закінчувати нашу розмову і я хотів би, щоб наші керівники, військові, можновладці почули проблематику звичайних бійців на передовій. Тож, всім дякую. Ми вам теж дякую. До побачення. Щастя, здоров'я, з Богом, як кажуть.